Новості дивишся, блін, там більше прильотів, ніж у нас. Жінку не змог поховати, тут 2 неділі лежить. То й вирішили переїхати. Та ми ще посидимо, подождемо, мало ли що. Як хату розіб'ють, тоді може буду. Він перехоплює відеозв'язок з FPV-дронів, які керуються не оптоволоком, а на радіо. То можна побачити на екрані даного пристрою, куди той або інший дрон летить. Головне не побачити своє обличчя в цьому екрані. Тоді це буде успіх. Немає, повірте мені, вони не ночували. Собак вони приходять кормити. Чого ви? Що? А там що, не фігарять? Новості дивишся, блін, там більше прильотів, ніж у нас. А там це де? В Харкові? Да. І там розрушення йдуть. Куди евакуюватися? Як хату розіб'ють, тоді може буду. Ну, А поки так ще є куди? можливість виїхати. Ну куди мені в 70 років їхати? А ви сам живете зараз? Да, тим більше сам, кому я нужен. Розкажіть, ви самі тут живете, вас багато тут людей залишилось? Та чоловік 50-100 ще є в селі. Угу. Вона може сказати, що тут немає нікого? Нема Що тут нікого. не проживає тут ніхто. Ні, вони проживають, ну, іноді тут, іноді в 4-етажки ночують. Добре. Буває, тут ночують. А вона дзвонила вам, так? Так, була заявка. Вчора. Да? А, вчора, так должна прийти, значить. То вона зараз трубку не бере. А 4-етажка, підскажіть, де? Куди їхати? От зараз за дом і наліво і поїхав, так? Да, я вуточок порубав, 3 курочки ще залишилось. Так можемо з собою забрати. Не хочу, вони старі, ну їх нафіг. Ви тут народилися? Ні, я діддомовський. Сам родився, сам і помру. Часто таке буває, що евакуація, отак, що людина не виходить на зв'язок? Ні, дуже-дуже рідко. Зазвичай всі люди вже готові, зібрані сумки. Потрібно діяти дуже швидко і оперативно, злагоджено та слідкувати за небом. Угу. Друзі, привіт! Сьогодні ми виїхали з білими янголами на евакуацію в Куп'янський район. Це населений пункт, який вже дуже близько до Куп'янська. І, на жаль, була евакуація 40-річної жінки з інвалідністю. І, на жаль, вчора вона не виходила на зв'язок. І сьогодні вранці, коли ми до неї приїхали до її будинку, її не було. Нам сусід сказав, що вона може бути в іншій оселі. Ми також під'їхали сюди. Як ви бачите, в будинку майже ні одного цілого вікна, і її ми тут теж її не знайшли. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також вмикайте дзвіночок, аби не пропустити наступні наші відео. Бабушка проехала где-то. А, ви пустили? Уже пустые обратно. Ну, первый раз, чтобы я приехал, и куда-то потерялся человек, которого нужно эвакуировать. Всегда на месте, ждут с сумками, выскакивают. А тут просто вещи висят, хата, все, соседи говорят, живут. Ну, куда-то делать. Не хочеш каску накинути? Війна 21 століття, вже автомати на другий план відходять. Рушниця помпова, 12-го калібра, має 5 набоїв, 6 в патроннику. Нормальна рушниця проти дронів. Ну, тільки з таким можна їздити зараз, посидів трошки в райвідділі, треба працювати далі. Попав білий янгол. До райвідділа трошки повоювати успів. 2 рочки. Трошки підранило 4 рази. Сильно. Після війни не змогли до спокійної роботи повернутися, Ні. так? Не моє. Сидіть в офісі. Ні. Тяне. Щось допомагає, щось роблю в цій державі, вже хорошо. Нормально переночував. Та ну, спасибо, прилетіли. Окупався. Вам не наливало? А? Та я б не проти, тут так за місяць такого, що надивився, що... Ну, поїхали, сідай машину, давай.
Да як дела? Линия обстрела, ну як? В красной линии. Благодаря що туману, не спів з собою ні вещи взяти, нічого. Я 4 дня не мог посрать, ходив у хату. Дрон за дроном. Людей багато. 32 чоловіка. 2 чи 3 ну, молодих такі, що один без документів. Так і що? Ну, другий боїться, що це ж ти, ну, щоб не гребанули в армію. А то, що А пойдет. то, що ви другу армію прибануть, не боїться? Ну, осталось такі ж, ну, як кажуть, чи смертники, чи долбих. Чого сиділи так довго? На що ви ждали? Ну, на що то надіялись, ще огород садили, держали. Воно літом ще якось обстріли були, ну менше. Ну а зараз оце, особливо ці дрони так захитали. І вони зараз там в лісі з'явилися, росіяни. Обстріл за обстрілом іде. Ті оттуда, ті оттуда. Двох прикопали там на пляжу возле ставка, вони бігли. Видно тепловізором чи чим їх, щоб не воняли. Третій там далі до сих пор валяється. Подивились документи. Щось там Рязанська область, 42 года, контракт. Днем передвиження нема. Чому? Тому що дрони Ну ясно, стекуть страшне. Я ж кажу, жінку не змог поховати, 2 неділі лежить. Погиб. Так, в могилі, в хаті. Ну, погибла, кажу, в дрона. Так, під дрона це ж попали. Я кажу, та ну пригнись, а вона стала стоїть як це. Ну мені ноги посікло з землею. А вона стояла збоку і вийшло в легкі під ребро. Якби ж був врач чи що, може, ну а так все, вона легкі набралися і все. 4 часа помучилася. Я ж кажу, нас кинули так, от он. По осені ще їздили. Та вас же не кинули. Давай почнемо спочатку. Ну вони. Коли вас Діма всіх об'їжджав і казав, що хлопці та дівчата, бабусі Виїжджайте. та дідусі, виїжджайте. Що ви сказали? Та ми ще посидимо, подождемо, ну мало да. ли що. А ось та ще. Що я не знаю, ну, я ж робив в Куп'янську, я знаю всю ситуацію. Їздили до останнього працівники комунального, поки машину дроном не шляпнуло, то жінки не погибли. Там же ж Кіндрашов Кіловик, Катавське радіо. Ви ж слухаєте і українське, і Катавське. Давай чесно. Та ну там в кого є прийомник, це таке. Ну, то. Ну інтересно, що і ті розказують, що ті. А жилье ж там. Дадуть жилье, дай Ну це якщо общежиття, це не, і то не безплатно, чи безплатно? безплатно. Хто тобі Ну там. по русскому радіо так розказує? Та ні, ну там одне розказують, другі, ну я же ж. Речі де дадуть, все дадуть тобі. Кучу речей, кучу всього, все понадають. Сейчас все сделаем. Як в лучших домах Парижа. Одне Це розказують. дебіли, не давай об'єктивно, вони ж вони дебіли старися, які сидять і розказують другим, що виїжджати не треба, тому що ми нічого не дамо, нічого нікому не дадуть. Тут блядь, на органи розбудуть. Що тут за хуйня? Це от що мені інтересно. А це трончик Та і я все вижу. з бомбером. Він упав, розірвався. КамАЗ, блядь. Там зараза така внизу черненька. Розривається неплохо. Блин, открой на всякий случай двери. И сиди с открытой дверью. Ну, выходи, с машины двери. Ну, надо пакет мусор. Та ні, воно здаля листить. Похоже на батарею. Мусорний пакет. Да ну его. Ну, полвыходит. Да хуй я знаю, что ты назвал. Да, мусорний пакет. Та, звісно, покрошив його на потрошив. Мене прошлий раз обшипувати їхав туди, поняв, так само. Тільки це ложна тривога, тоді була не ложна тривога. Сидів так само, ждав. І почти в этом же месте. Ты уже в дронах распределил, этот самый, да? Понимаешь? Ой, за 3 года і бомбери, і молнії, і що, і розвідчики. Шарівка, а ви в нас Білий янгол. білий ангел. Ой, кіндрашівка, кіндрашівка, блядь, кіндрашівка. Кідашівка. Кіндрашівка. Кіндрашівка. А
зараз його погодувати, у нього нічого немає освіщення. Взагалі нічого немає. все. З пацанами котимся, їдем помаленьку, роздивляємося околиць. Для дітей ми маємо засоби індивідуального захисту, а саме такі як бронежилети дитячі та дитячі шоломи. Ви можете глянути, є вже одягнули дітям. Це навіть дуже подобається. Вони це сприймають як в ігровій формі. Так, ти Колян, а твій брат Максим. Дуже класно. Давайте я вийду, я вам трапну. Це вже серйозний апарат. У вас є зброя? Що, не прив'язали? Питаюсь. Ні, на всякий случай. Зараз ми здійснюємо евакуацію родини з Великобурлуцької громади. Це родина з дітками, так як в цій громаді є примусова евакуація дітей через те, що територія знаходиться в зоні активних бойових дій. Сьогодні з нами виїжджають хлопчики, от Миколі 4 роки, Максимки 9 років, так? Хочеться вже в Харків, так? Через примусову евакуацію діток вже родина один раз виїхала з Вовчанської громади, виїхала до Великобурлуцької. І зараз, на жаль, вже є примусова евакуація діток із цієї громади, тому люди вже виїжджають другий раз. Переваги нашого підрозділу від тих самих волонтерів, тим, що ми державні, ми поліцейські, ми навчені, грубо говоря. Я на законних підставах вогнепальною зброєю можу користуватися. У мене є офіційні курси, я все можу робити на офіційному рівні держави. Плюс те, що у нас навіть та сама машина, у нас вже вона офіційно сертифікована, броньована, що вона буде видержувати певні види озброєння. Це безпека як для екіпажу, так і для людей, яких ми евакуюємо. Тих самих діток. Дітей ми евакуюємо тільки на броньованому транспорті, дітей евакуюємо. Системи рейдів у нас стоять, аналізатори. Держава нас забезпечує всім необхідним сучасними засобами, які потрібні зараз на зонах бойових дій. Важко так переїжджати, постійно бути на сумках взагалі. Як ви тримаєтесь? Звичайно. Ідозепам в помощь. Якби не ліки, я б з ума зійшла. Тримали якесь хазяйство, птицю з чоловіком. Чоловік пішов, став мобілізованим. Його брат військовий. Забрала ось свекруху, батьків моїх немає. Ото й вирішили переїхати. Так що все буде добре. Аби війна швидше скінчилась, всі були живі, здорові. Щоб всі повернулись. Вибачте. А як ви себе відволікаєте від такого стресу? Можливо, у вас є якісь... Працею, мию посуд, рубала гусей, навчилась рубати гусей. Хоча думала, ніколи нікого не вбиватиму. А прийшло. Життя змушує всього робити. Працею, діти. Так. Якби не вони, то я не знаю, що б я робила. Росіяни кинули тобі конфети? Так. Та слава Богу, що конфету. А то я прямо ще вкусно. Я ще їх настрахала, щоб вони так проїжджають, і Поля здорова, там, що там того поворота на переулок, наприклад. А він же ж, каже, сусідка виглядає, вона якраз каже, твій малий, каже, так в кущі, каже, тікав від військової зетовської машини. То я кажу, а що робити? Кажу, мало ли, захватять, ще що-небудь, переїдуть, не замітять, дитина маленька, тоді ще він менший же ж був. А вони йому конфети туди кидали.
так з вікна і проїхали за те, що він чи сховався, чи що, я так і не поняла за що. Я сама з Вовчанської, до цього ми також там у нас були випадки, ми займалися евакуацією, так як був наступ повторних окупантів, тому маю безпосередній досвід саме з евакуацією, тому не було питань, вагань ніяких, одразу долучилась до даного підрозділу. Ні, ти впадеш, не треба залазити. Наш підрозділ створили, так як ситуація на фронті в нас є трохи напруженою, але лінія фронту також вона двигається. Заявок на евакуацію стає надто досить багато заявок на евакуацію, так як люди переймаються, люди переживають, тому всі телефонують. Заявки надходять з різних, так би мовити, територіальних громад Харківщини. У нас є так як Куп'янська громада, Вовчанська громада, Дергачівська громада. Ми працюємо на всіх цих територіях. Безпечної дороги вам! Бережіть себе! Дякую вам!